Доброго дня! Мене звати Дорошенко Катерина. Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про навчання у Черкаській фотошколі в Олександра Маламужа. Я навчаюся вже майже 3 місяці і, враження мої, звісно, дуже-дуже феєричні, я б сказала, бо навіть слово не можу підібрати. Почну я, мабуть, з того, що до цього я займалася фотографією десь там в школі, клацала своїх подруг, можливо, там якихось родичів і так далі, звісно, безкоштовно. Це все тривало цілих 10 років. Потім я почала працювати в школі і теж якби цим ділом особо не займалася, і мій фотик десь там пилився на поличці. Але я вирішила піти на навчання у фотошколу і не пожалкувала жодного дня, тому що зараз я вже почала свій власний бізнес. Я займаюся суто фотографією і всім до цього належним, бо насправді дуже багато всього. І мій дохід зріс удвічі, це якщо брати просто мою зарплатню у школі. Мої враження, вони дуже класні. Це дуже енергічні заняття, вони незвичайні, красиві, унікальні локації, які знаходяться начебто ось перед нашим носом, але ми їх просто не помічаємо. І просто дуже класно. Іноді я ж не можу знайти слів, бо все проходить дуже драйвово, натхненно, після заняття виходиш нібито на крилах. Що я хочу сказати за Олександра як викладача? Він пояснює дуже супер доступно, по-простому, простими метафорами, словами, навіть оцю технічну базу, до якої я не хотіла підходити, бо, щоб ви розуміли, я фотографувала 10 років вручну, бо не могла вімкнути настройки і не хотіла взагалі підходити до цього діла, бо це казалось взагалі дуже-дуже важко. Але зараз я вже знаю всякі важкі слова, як то для фотографів, і знаю, як працювати із витримками, діафрагмами і різними режимами в залежності від світла, в залежності від того, де ми знімаємо, і в залежності, звісно, від того, яка це зйомка. Фотографую я, до речі, багато всього різного, і дякую Олександру, бо я сумнівалася, чи зможу я там в якомусь предметній зйомці проявитися, бо я завжди фотографувала людей, чи пофотографувати тварин, але насправді все вдається і хочу пробувати ще нові і нові звершення. Хочу вам порекомендувати від щирого серця цю школу. Приходьте на навчання, починайте свій бізнес, вірте у себе. Олександр вам тільки допоможе. Ви зможете зателефонувати йому у будь-яку годину, повірте мені. Тому що я дуже переживаю, коли трапляються різні казуси із клієнтами, а вони, повірте, трапляються, це наш досвід. І інколи не знаєш, як вчинити, але ви можете завжди зателефонувати в будь-яку годину. Він допоможе і дасть декілька ще й шляхів вирішення, хоча, казалось би, ситуація взагалі тупікова, але насправді вихід є і завжди ми його знаходили. Тому приходьте на навчання, починайте навчатися, починайте свій бізнес і у вас все вдасться завдяки школі фотографії Олександра Маламужа.